Вікторія Михайленко живе в багатоквартирному будинку за адресою Погранична, 78В. Тут з 21 вересня відсутнє газопостачання. Жінка говорить, ця обставина дуже ускладнює життя. Холодна вода є і електрика є. Ото хто як. Хто на плиті готує їжу, ми, наприклад, маємо мультиварку, чайник електричний. Ним гріємо воду, купаємося. Дуже незручно. Поки так. У такій ситуації мешканці звинувачують сусіда Михайла Горобчака, який самостійно встановлював газову колонку і переплутав труби газу та води. 21 вересня в нашому будинку зник газ. Приїхала аварійка, перекрила стояк. Сусід з першого під'їзду з квартири номер 13 вийшов та чесно зізнався, що він створив аварійну ситуацію, підключив труби неправильно. У мешканців цього під'їзду навіть з конфорок газових плит лилася вода. І у деяких квартирах в лічильниках також є вода. І їх ніхто так і не зняв до сих пір. Мешканець цього будинку Сергій Котля розповідає, на підприємстві «Миколаївгаз» людям відповіли, що вода пішла глибоко в газопровід. Відкачати її можливо, лише провівши земельні роботи. Виновник бігає по інстанціям. Винуватець бігає по інстанціях. Його відсилають направо, наліво. Ми всі пишемо заяви, звертаємось. Ну от сьогодні я був у «Миколаївгаз» у старшого інженера. Він сказав, що треба копати самостійно. Дав папірці. Тут написано, що людина повинна копати це сама. Я звернувся до нього. Чому ви це не робите? Він каже, ми не копаємо. Ніхто не пояснив, що треба робити в такій ситуації і скільки буде все коштувати, говорить телефоном винуватець аварії Михайло Горобчак. Свою вину я не отрицаю. Своєї провини я не заперечую. Не можу зрозуміти, чому всі ці держзаклади відразу не могли видати список документів та список заяв. Я повинен був сам шукати в інтернеті та ходити туди. Аварійники мене відправили в центр обслуговування клієнтів. Він знаходиться на вулиці Нікольській, 25. 21-го числа це сталося. 22-го я вже був там, написав першу заяву. Зі слів фахівців, вас наберуть і скажуть, що робити. Минув час, ніхто не дзвонить. Інтернет підказав мені, що треба писати заяву на ремонтні роботи. Я прийшов в цей же центр обслуговування клієнтів, написав заяву про ці ремонтні роботи. Про третю заяву на земельні роботи ніхто не говорив. Щоб відновити газопостачання, треба просушити газову систему, перевірити обладнання та лічильники. У подібній ситуації ці послуги платні. Скільки усе буде коштувати, ще невідомо, розповідає начальниця управління зовнішніх комунікацій АТ «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Зараз наші фахівці мають провести обрахунок послуг, скільки це буде коштувати йому. Потім йому виставлять рахунок і після оплати рахунку наші фахівці вже візьмуться до роботи. Теоретично, якщо людина напише гарантійного листа і зобов'язиться оплатити ці послуги, то, можливо, наші фахівці зроблять крок назустріч і почнуть роботи паралельно з тим, як він піде оплачувати цей рахунок. Я сподіваюся, це буде коштувати не 100 тисяч. В мене таких грошей немає. Ольга Руда, Євген Сержук, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.